Пусінька прийшов на перев'язку, масажирував мене тільки, що так масажирував, щоб хорошо було. Давай покажемо, яка у нас вже лавочка. Ось вона у нас. Отак вона у нас вже заживає. Перекисом ми трошки обробили, він давало ще шум, трошки живе, але вже заживає, вже дуже добре затягується. Вже ранка маленька. Отак. Так що всім привіт, всім дякуємо за побажання виздоровлюватись. Всім привіт. Дякуємо всім.